знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні завершився опалювальний період у Тернополі. Це нам телефоном підтвердив керівник Тернопільміськтеплокомуненерго Андрій Чумак. За його словами, опалення вимкнули у житлових будинках, лікувальних закладах, школах, дошкільних закладах. Відповідне розпорядження підписав міський голова Тернополя Сергій Надал. Вимикають її до розпорядження в понеділок зранку. З понеділка тільки гаряча вода, якщо не буде знову якогось охолодання і включення, так як було в минулому році, то вже будемо до осені чекати. Видається розпорядження на всі установи. Школи, які міського бюджету або садки, вони дехто приєднані до малих котелів, не мають індивідуальних теплові пункти, вони можуть вирік собі включати, виключати. Але немає сенсу, досить тепло, показують прогнози, 19-20 градусів день. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких будинках Тернополя. Зокрема, з 9 до 13 на вулиці Слівенська 5, 7, 9, 11, 13, 15, на вулиці Чайковського 45Б та з 11 до 13 години на вулиці Танцорова 4, 16, а також будинки від 43 до 49, непарні номери, та на вулиці Парашчука. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Світла не буде з 9 до 17 у Борщівському районі, у селах Залісся та Збручанське, на хуторі Хоми з 9 до 16 години. У Гусятинському районі, у селі Оришківці з 9 до 13, а у селі Вікно до 17. У селі Городниця та Постолівка з 10 до 15. Також без світла будуть жителі Копичинців з 14 до 17 години. У Заліщицькому районі світла не буде у селі Шутроминці з 10 до 17 години. На Збаращині без світла будуть жителі села Зарубинці з 9 до 17 години. У селі Бутин до 13 години не буде електропостачання. З 13 до 16 години у селі Кинахівці та на хуторі Мишківці. У селі Гори Стрієвецькі світла не буде з 9 до 11 години. З баражі по вулиці Богуславки з 9 до 16. З 10 до 16 години світла не буде у Зборівському районі, у селі Висипівці та Городище. До 17 години у селі Вівся Козівського району. У Кременецькому районі без електропостачання з 10 до 16 години будуть жителі сіл Сапанів та Богданівка. У Підволочиському районі з 9 до 16 години світла не буде у Колодіївці та Кам'янках. З 8 години до 16 у Чортківському районі, у Колодіївці, Днянах, Давидківцях, Тарнавці та Сусулівці також не буде світла. З 9 години до 16 у селі Стіжок, у селі Великі Садки, Вовківці Шумського району. Сьогодні о 15-й годині відбудеться руханка для людей похилого віку на спортивному майданчику, що на вулиці Купчинського, 1 у Тернополі. Участь у руханці візьмуть близько 20 учасників, тим, кому за 55, повідомила координатор соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. Організовує захід Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення та соціальна ініціатива «Єднання поколінь». Соціальна ініціатива «Єднання поколінь» створена 2 жовтня 2017 року. З того часу двічі на тиждень у кінопалаці імені Довженка проводять тематичні зустрічі для людей похилого віку, повідомила Ольга Гордієнко. За добу на Тернопільщині сталося 24 пожежі, з них 21 – загоряння сухої трави на відкритій території. Повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. О 2-й годині ночі сьогодні сталася пожежа у житловому приміщенні у селі Кривче Борщівського району на площі 16 квадратних метрів. Пожежу ліквідували, причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють, каже Анатолій Крук. За добу на Тернопільщині сталося 358 викликів швидкої допомоги. Госпіталізували 93 людей. У Тернополі було 170 викликів і до медзакладів доставили 36 осіб. Медики кажуть, доба минула відносно спокійно, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися до лікарів через підвищення артеріального тиску або зниження, а також підвищення температури тіла. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук.
Сьогодні в області і в Тернополі буде без опадів, буде також ясно. Вітер південно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Температура повітря в день становитиме від 10 до 17 градусів із позначкою «плюс». Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.